Відкриваємо нові імена повстанців Солонянщини. Цього разу у військовому. Ми вже робили відео про братів Чумаченків з Солоного, братів Бондаренків з Вовнігів, Пантелеймона Самесенка з Сергіївки. І ось дійшла черга до братів Говорух з військового. Досі історію військового символізують поміщиця Леонова та меморіальний комплекс Дніпровський плацдарм. А от період визвольних змагань – то біла пляма. Тож, давайте візьмемо історію міст і сіл, яку написали радянські історики у 1962 році, і почитаємо, що вони розкажуть нам про той період. Селяни розгромили маєток поміщиці Леонової, забрали худобу, інвентар і хліб. У грудні 17-го у військовому було створено ревком, який очолив бідняк Пісоцький. У січні 20-го у військовому було остаточно встановлено радянську владу, а в листопаді цього ж року обрано сільську раду, головою якої став Омельченко. Ось і все. Але зараз ми доведемо, що мешканцям військового є ким пишатися, аби сте вони тільки переймались своїми героями. Канал Ірини Коновець-Поплавської. Так от, мешкав колись у військовому Устим Данилович Говоруха, 1870 року народження. І мав він принаймні два сини. Старший Ілько, 1895 року народження, та молодший Олександр, 1899 року народження. Хата Устима Говорухи знаходилася на набережній у військовому. В 1915-му Ілько вступив до царської армії і, на щастя, маємо його фото, яке нам надали його нащадки. А це фото його брата Олександра Говорухи. І, як свідомі українці, у 1919-му брати Говорухи вели боротьбу за незалежну Україну в загоні отамана Федорченка, про якого ми розповідаємо окремо і детально, посилання на горі. У цій круговерті Ілько встиг одружитися, його обраницею стала на рік його молодша Тетяна Микитівна. Брати у листопаді 1920-го разом з армією Врангеля були вимушені евакуюватися до Константинополя. Ці записи з бази історика Волкова свідчать, що вони потрапили потім в біженські табори Румунії. І з ними евакуювалися декотрі односельці, тобто не лише брати Говорухи приймали участь у визвольних змаганнях. З ними були односельці Кравченко Павло, Пивоваров Ілля та Пісоцький Микола Аристархович, 1899 року народження, чий брат Гаврило був по-звірячому вбитий у 1918-му. Коли Ілько був вже в Румунії, його дружина Тетяна народила йому доньку Катерину у 1921 році. В еміграції перед братами повстало питання, що далі? І молодший Олександр Говоруха там в Румунії вирішив залишитися. Також таке рішення прийняв начебто і Кравченко Павло. А от Пісоцький Микола Аристархович та Ілля Говоруха вирішили повертатися. І в березні 22-го Ілля зробив спробу втекти з табору і повернутися в Україну, але спроба не вдалася. Невідомо, яким чином повернувся Микола Пісоцький, а от вже через рік Ілько таки зв'язався з начальником інформаційного бюро французької контррозвідки Моравським у Кишиніві та через румунську сигуранцу його відправили із шпіонським завданням в Україну. У відео цьому ми докладно розповіли, як все це відбувалося. І Іллі Говорусі дали доручення з'ясувати економічне становище України, розташування червоних військ, дістати радянські газети і через 2 місяці повернутися і доповісти сигуранці. І Ілько разом з іншими інформаторами перетнув кордони у Креулянах, потім через Погреб'я, Римарівку, дісталися хутора Вовчий, що біля Римарівки, і там він покинув своїх товаришів і рушив на військове. Назад він не повернувся, звісно, бо він і не збирався виконувати те шпіонське завдання, а мав єдину мету – потрапити додому. Коли Ілько повернувся у військове, то він спочатку пройшов перевірку в органах ГПУ і все обійшлося. Він вів спокійне життя, акуратно з'являвся на реєстрації, ні в чому компрометуючому
його не заскочили. Але скоро після арешту Моравського у вересні 23-го уповноважений контрреволюційного відділку Одеської ГПУ Вебрас почав розшукувати Іллю Говоруху і надіслав у Катеринославське НКВС листа. У зв'язку з цим за Ільком велося зовнішні спостереження, але можливостей до вербовки внутрішніх інформаторів, тобто когось з близького оточення, помічник начальника Катеринославської ГПУ Йотко Михайло Миколайович не знайшов. Та чекісти затим з'ясували, що Ілля Говоруха не розповів їм про шпигунське завдання від Сигуранці і кинули його в Допру. І в Катеринославській Допрі у 1924 року він зустрівся зі своїм добрим знайомим Дмитром Федорченко-Тихим, про якого у нас є окреме відео. Ілька, звичайно, намагалися завербувати, але з цього нічого не вийшло. В результаті Говоруха виправдався і його відпустили. В 1924-му в нього народився син Олексій. Ілля на волі і вважає, що все позаду. В 25-му році він навіть стає членом комітету незаможних селян. І як багато хто у військовому зароблятиме на життя хліборобством та працею у рибальській артілі. У 1926-му в родині знайшлася ще одна донька Ганна, а в 1928-му народився син Олександр. Але ж ми знаємо, що НКВС, коли укріпилася радянська влада, почала тягати тих, хто воював колись проти них. Вони спецом задля цього виманювали у 23-25 роках із-за кордону колишніх повстанців, обіцяючи їм амністію, і багато хто на це зловився. І ось у 1930 році в Запоріжжі почали чекісти копати під колишніх повстанців. Вони заарештували 64 особи, і дехто з них вказав на братів Говорух та Пісоцького Миколу, як на петлюрівців. І чоловіків викликали на допит у Запоріжжя. 16 липня 1930-го Іллю допитали, і він повторив те, що раніше казав про шпигунське завдання від румунської Сигуранці, за яке його вже осудили та думав, що виправдали. І його дійсно через деякий час відпустили, але, мабуть, так і не залишили у спокої. І Ілля зрозумів, що зробив помилку, коли після повернення з еміграції залишився в рідних краях. І він робить, у принципі, правильний, але запізнілий крок. За розповідями його рідних, Ілля Устимович раптом з дружиною та дітьми зірвалися з місця і поїхали чи то до Кременчука, чи на Хортицю. Швидше за все, до Кременчука, подалі від рідних місць. Але через деякий час Тетяна Микитівна повернулася до військового з дітьми, але без чоловіка, і оселилася у свекра Устима Даниловича. Дітям і онукам казали, що їхній батько та дід Ілля Говоруха начебто потонув внаслідок нещасного випадку. Але казали вони це якось невпевнено і без подробиць. Тож доля Іллі Говорухи залишається невідомою. А це фото його сина Олександра Ілліча Говорухи. Щодо Олександра Устимовича Говорухи, який залишився в Румунії, то діти його потім знайшли своїх родичів у військовому та надсилали листи з Бухареста своїм двоюрідним братові та сестрі, дітям тієї самої Катерини Ільківни. Катерина вийшла заміж за тракториста Андрія Несторовича Прокопенка, працювала бухгалтером у колгоспі, народила 2 дітей, у 1941-му сина Миколу, а в 1948-му доньку Ольгу. Це фото, яке надіслав з Румунії у 1958 році Олександр Олександрович. Тут він з дружиною Ольгою. А це фото другого сина Олександра, Миколи, з дружиною Марією. Як бачимо, написи на фото виконані українською мовою, яку діти Олександра в Румунії зберегли. Але потім зв'язок з ними загубився. Шкода. Канал Ірини Коновець-Поплавської. Ось така доля
ще одних повстанців Солонянщини, тепер вже із військового. Дуже хочеться вірити, що у військовому знайдуть, як увічнити пам'ять про братів Олександра та Іллю Говорух, які боролися за незалежність України. Звичайно, що радянська влада зробила все, щоб кинути їх імена у забуття, тож конче необхідно повернути військовому імена їхніх справжніх героїв. І непогано було б встановити долю Миколи Аристарховича Пісоцького. Якщо б знайшлися його нащадки, то, може б, щось розповіли про нього. Так що сподіваємося, що у військовому знайдуться краєзнавці, які за це візьмуться.